Ми насправді бачимо, що Росія непогано адаптується до, до всього, е, в тому числі і до виживання в умовах повномасштабної війни і тиску на неї. Ну не можна недооцінювати свого ворога. А Росія дуже, дуже послідовно ще з радянських часів будувала свою систему і систему впливу навіть в міжнародних організаціях вони завжди знали. Як працювати з вадами і слабкостями політиків і суспільств? І знову ж таки повертаємося до північного потоку, його будівництва, незважаючи на всі доводи, що це зброя, що це росіяни роблять навмисно, німецьке суспільство і німецькі політиком продовжували нам розповідати, що це виключно бізнес-проєкт.